Знервованість, переляк, стрес. Знову стиснилась. Щось серце погано. Тримай Корвалмет. Корвалмет. Швидка допомога вашому серцю. Час новин підсумки на 5-му із оглядом всіх важливих подій цього вівторка, 6 серпня. Топ-теми сьогодні такі. Палають бензовози, лунають вибухи, в небі ширяють штурмовики. Від ранку неспокій шириться російським прикордонням. Кажуть, так працює ЗСУ. Ворог вдарив по Харкову. Вибух пролунав посеред щільної житлової забудови. Є травмовані. Хаос із російським присмаком. Масові протести сколихнули Велику Британію. Хто підбурює людей виходити на вулиці? Без світла вже з наступного тижня. Віялові відключення можуть повернутися. Як готуються українські міста? Яблучний спас за новим календарем. Вперше Преображення Господнє відзначають майже на 2 тижні раніше. Олімпіада – це не лише медалі, а й пікантні моменти, які обговорює увесь світ. Чим запам'ятаються цьогорічні ігри у Парижі? Курська Народна Республіка у процесі створення. Росія так багато говорила про санітарну зону на Харківщині, що прогледіла її на власній території. Ворожа пропаганда панічно кричить про прорив кордону з боку Сумщини. Генштаб ЗСУ та офіційні речники утримуються від коментарів. В Центрі протидії дезінформації при РНБО натякають, новин з Курської області буде куди більше. Цитата: «Угруповання армії РФ «Сєвєр» провалило оборону». Кінець цитати. Огляд подій 895-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Тут самоліти над головою, прикинь, літають, истребителі. Это догорает, вон тачка, даже пожарка едет, понял? Тут пи***а полная, глянь, твою мать. Ебать, я Палають бензовози, лунають вибухи, в небі ширяють російські штурмовики Су-25. Тривожний день для майбутньої Курської Народної Республіки. Від ранку вівторка. Російське прикордоння у неспокої. Свіже. Російський міннападу стверджує, що ЗСУ прорвали кордон з боку Сумщини. Вже нарахували і 300 військових та чималу бронетанкову колону у понад 30 одиниць техніки. Ворожі дрони фільмують переміщення українських бронемашин у прикордонній території. На автівках нові знаки розрізнення. Трикутники, які раніше помічали на техніці ЗСУ у північній частині України. Ворожа пропаганда за старою звичкою заявляла, що участь у новому рейді на російську територію беруть повстанці з РДК. Утім, джерела радіо НВ УГУР цю інформацію спростували. Неприсутні у Курській області бійці з легіону «Свобода Росії». Про це заявили у коментарі Суспільному. Російські військори водночас займаються самонавіюванням. Запевняють, буцімто все під контролем. І неохоче, але визнають втрати. Есть очень позитивные новости насчет... Є дуже позитивні новини щодо того, як ми працюємо. Є, на жаль, досить негативні. Не знаю, що ви дізнаєтесь найближчим часом. Ні, не те, що захопили в нас територію, але треба розуміти, що будь-яка бійка – це коли не тільки ти даєш комусь пі***, а й тобі трішечки теж навалюють.
І тобі немножечко теж навалювати. Навалюють з огляду на усе добряче. Найкраще це відчули мешканці російської Суджі. Від ранку оглядають місто і нарікають на падіння ракет. Вочевидь, працює славнозвісна російська ППО. Моя вулиця. Моя машина вон стоїть, вот он, дом розбитий. Моя вулиця, моя машина ось стоїть, будинок розбитий. Біля мене ракета впала, одна ось тут упала, по моїй машині. Коротше, пи***а всьому. Би***а? Росія постійно закидала диверсантів через Курську область на українську Сумщину. Тож рейд у тил ворога може нейтралізувати ці ризики. Але перенесення війни на російську територію має інші переваги. Про це говорять військові експерти. Глобально, взагалі, ці дії, вони можуть бути спрямовані на те, щоб Росія відтягнула частину своїх сил з інших напрямків. Тобто, треба розуміти, що ми, з одного боку, знімаємо будь-які загрози для Сумщини, тому що вони зберігалися весь цей час, починаючи від травня. З іншого боку, українські сили, я думаю, будуть прагнути відтягти якраз увагу ворога від інших напрямків, відволікти їх. Ну і, безумовно, якщо вони пробували нам створювати санітарні зони, так звані, на Харківщині, і відтягувати наші війська, то чому ми не можемо цього зробити? Звісно, можемо. І вже робимо. Поки російські телеграм-канали рясніють новими панічними повідомленнями від цивільних, кадрові окупанти готуються зустрічати український десант. Правда, чомусь із протитанковою зброєю. Обстановка напряжена. Ждемо вертольоти. Готовність. Олексій Пасак, п'ятий канал. Під час боїв на Курщині росіяни могли втратити ударний вертоліт К-52. Про це пишуть пропагандистські пабліки, викладають навіть фото знищеного гелікоптера. Водночас Сумська ОВА підтверджує, що сили оборони у небі над областю збили один гелікоптер, балістичну ракету та два безпілотники. Крім того, телеграм-каналами шириться відео, де нібито ведуть російських військовополонених. Під час допиту окупанти кажуть, що у полон їх взяли українські військові. США завадили масштабній операції України проти російської авіації. Деталі повідомляє видання Forbes. Операція була запланована на початок літа. Під прицілом мав опинитися 47-й бомбардувальний полк армії РФ. Окупанти накопичили літаки на авіабазі «Балтимор», що поблизу Воронежа. Від кордону з Україною трохи більше 150 кілометрів. На литовищі дислокувалися десятки бомбардувальників Су-34. Україна вирішила скористатися цим, але знищити стільки літаків власними системами неможливо. Київ звернувся до США, попросив зняти заборону на ракети «Атакамс», однак Штати відповіли категоричною відмовою. Згодом росіяни перемістили літаки з авіабази, і нагода була втрачена. Су-34 перекинули до прикордонних аеродромів. Як виявилося, це не перша українська операція, якій завадив Вашингтон. Росія побоювалася атаки на День військово-морських сил 28 липня. Масований удар нібито планували по Санкт-Петербургу під час морського параду. На дійстві виступали Путін та міністр оборони Білоусов. Він заздалегідь звернувся до Вашингтона та вимагав вплинути на Київ і відмовити від планів. Головне управління розвідки України ці заяви спростовує, пише, що жодної правди у цьому повідомленні немає. Місто, яке за місяць росіяни перетворили на привид – Торецьк, де до Великої війни мешкало понад 30 тисяч людей, стає пустелею. Страшною, випаленою, смертельно небезпечною. Нині там побувала наша знімальна група. Маємо змогу про все розпитати наживо мою колегу Ольгу Калиновську. Отже, Олю, то що нині коїться в Торецьку? Ну, скажу одразу, що в Торець ми заїжджали двічі. Вперше сьогодні вранці, поночі фактично, з військовослужбовцями, з нашими армійцями, які тримають оборону цього міста. У нас була зйомка з богами війни. Власне, що ми зняли, як вони працюють, ми покажемо вам трішки пізніше, з міркувань безпеки. А потім ми вирішили самостійно заїхати в місто, щоб подивитися, як і чим воно живе, і чи живе. Тому що зрозуміло, що з військовими ми працювали не в місті, а на околицях.
власне, вони в місті не тримають позиції. Нас військові проінструктували про певний час, який варто заїжджати в місто, про те, що на центральну вулицю краще не їхати, тому що вона повністю прострілюється, і краще не спілкуватися, або не особливо спілкуватися з місцевими, особливо з чоловіками призовного віку. Чому, розповім трішки пізніше. Отож, ми заїжджали в Торецьк стрімко, автомобілів було небагато, дорогою ми зустріли досить багато спаленої техніки, і по тому, як вона була випалена зсередини, я побачила, що це робота саме FPV-дронів, тобто вони так атакують автівки, і легкові автівки, і броньовані. Коли я заїхала в місто, чесно скажу, я була шокована, тому що востаннє я в Торецьк заїжджала весною, ну, 3 місяці тому ми працювали з 24-ю механізованою бригадою, ми проїжджали повз це місто теж на позиції за ним, і місто було цілим. Так, околиці були трішки розбиті, були перельоти в певні будинки, але саме місто, нагадаю, місто достатньо велике. Більше 30 тисяч мешканців до 2020 року мешкало у Торецьку. Там дуже багато поверхівок, там є дуже великий ринок, там багато адміністративних будівель. Коли ми заїхали боковими вулицями в місто, тому що центральною не могли їхати, ми не побачили, по-перше, жодного людини, взагалі місто просто вимерло, і ми не побачили жодної вцілілої будівлі. І, напевне, найстрашніше мали вигляд багатоповерхівки, тому що саме по багатоповерхівках ми зрозуміли, наскільки активно по Турецьку працюють кабами, тому що оці характерні провали там по півпід'їзду, чи взагалі там знесені цілі поверхи, це якраз характерна ознака кабів, тобто керованих авіабомб. До речі, коли ми працювали сьогодні з військовими вранці, ми чули, здається, 6 кабів, а кабами росіяни працюють вранці і ввечері і пускають, можуть пустити до 20 кабів за раз, а каби це як мінімум 500 кілограм, а то і тонна. Давайте подивимося, що ми встигли зазняти, швидко заїхавши в місто. Ох, Сережа, я не знаю. Може би ми звертали на іншу вулицю. Отака одна з центральних вулиць Турецька. Я думаю, що нам варто звідси тікати, Сереж. Давай десь розвернемося, давай доїдемо до фірми. Добре. Добре, стоп, Сережка, давай заїдемо прямо чуть-чуть буквально. Я не знаю, що це, якась адміністративна будівля, а от, до речі, судячи зі всього, оце і є прильоти кабів. Стій. Ну, власне, ви трішки побачили зруйноване місто. Тепер розкажу, чому нам військові не радили спілкуватися з місцевими, особливо з чоловіками призовного віку, тому що є інформація, що в Турецьк просочилися і продовжують, не знаю, як зараз, ну, нещодавно просочилися групи ДРГ, диверсійно-розвідувальні групи ворога, вони передягаються в цивільних, вони мінують підходи до Турецька, кладуть міни темки протитанкові, і вже є випадки, коли на цих мінах підривалися наші захисники. Вони, що називається, намагаються стріляти в спину, намагаються розвідувати наші вогневі засоби на околицях міста і ведуть активну роботу з місцевим населенням. На жаль, в Турецьку не всі, скажімо так, ратують за Україну, і є ті, хто співпрацює з ворогом, і саме вони теж здають точки, з яких працюють українські військові, тому насправді армійцям дуже важко, тобто вони працюють і проти росіян, і виходять проти колаборантів, які на них нападають, по суті, з тилу. Саме тому нам рекомендували дуже обережно ставитися до чоловіків і взагалі до місцевого населення. Направду, місцеве населення ми не побачили. Єдину жінку, кого ми зустріли, це була Люба на виїзді з міста. Це приватний сектор, і там будівлі, скажімо так, не до кінця ще розбиті, частина вулиць розбита, в Люби будинок розбитий, але вона перейшла в будинок чи то сусідки, чи знайомої. Власне, завжди люди, які живуть в містах прифронтових, які розбивають, вони так і роблять, вони просто мігрують з будинку в будинок. Мені здається, що зараз ви ще почуєте мій коментар, ну а потім ми послухаємо Любу, давайте. Так виглядає одна з центральних вулиць Торецька. Оце і є використання кабів. Людей ми не бачимо. Якщо вони і є, певно, вони ховаються по підвалах.
що твориться. Дуже тихо і, чесно кажучи, страшно. Відносно тихо, звичайно, що працює артилерія і російська, і наша. Але оця тиша між артилерією дуже сильно лякає. Намагаємося пересуватися біля дерев, тому що є загроза FPV-дронів. Ось спалення автомобілів, до речі, це, очевидь, результат роботи FPV. Тікаємо. Тікаємо звідси. Да. Просто я більше не знаю, куди їхати. Їдемо дуже швидко. Я так розумію, що через певні обмеження в часі ми не можемо дати синхрон місцевої мешканці Люби. Скажу тільки, що вона сказала, що я не буду виїжджати з Торецька, уб'є так уб'є. Ну, власне, багато фаталістів в місті в таких випадках. Ще зауважу, що військові кажуть, що вони вже залатали всі дірки, чи принаймні намагаються латати всі дірки, якими просочуються в місто ДРГ. Власне, викоренням з міста ДРГ займаються спеціальні служби. Армійці тримають оборону Торецька. Це дуже важко, зважаючи на те, що артилерія ворога практично не замовкає. Ви побачили, як палиться техніка і в ПВ. І найстрашніше, насправді, що є в Торецьку і в його околицях, це каби. І кабами ворог б'є нещадно. Дешева, страшна і вбивча зброя. Отака ситуація, таку ситуацію ми побачили в Торецьку. Яна. Дякую. Дякую, Олю. Ольга Калиновська побувала у місті, яке нині на передньому краї нашої оборони, Турецьку, на Донеччині, і, вочевидь, ще більше розкаже у своїй авторській програмі «Невигодні історії» дещо згодом. Травмовані уламками скла та з гострою реакцією на стрес. 8 людей постраждали у Харкові. Росіяни завдали удару по центру міста. Вибух пролунав посеред щільної житлової забудови. Пошкоджені будинки, медзаклад та десятки авто. Оксана Нечепуренко з місця події. Вранці росіяни вдарили по Харкову. Вибух стався посеред житлової забудови. У поліклініці поруч винесло вікна. Саме у цей час в одному з кабінетів медзакладу лікар проводив прийом пацієнтки. Пацієнтка була травмована, поранила склом. На щастя, усі живі. У вас теж поранення є? Ви теж постраждали? Трохи поранило, легка контузія. А у поліклініці було багато людей? Це перший поверх, але, думаю, було багато. До медиків постраждалі звернулися із легкими пораненнями та гострою реакцією на стрес. На місці прильоту зараз прибирають уламки, розчищають завалені автівки. За даними прокуратури, їх пошкоджено понад десяток. Був все в центральній частині міста Харкова. Це розташування офісних приміщень, лікарні, поліклініки, виша нашого, одного з провідних вишок України і міста Харкова. Дуже серйозна руйнація, яка є. Зараз наші комунальні установи працюють над всім цим, що накоїв російський агресор. Будемо відновляти прийом у поліклініки. Для того будемо забивати вікна, обстежуємо дах. Всі комунікації, на щастя, поки що цілі. Тут мешкало багато цивільних і приїжджало на роботу. За попередню інформацію, для обстрілу використовувалися ракети «Іскандер», яка була запущена з території РФ. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частина 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. Комунальники обстежують територію та уточнюють руйнування. У Харкові майже постійно триває повітряна тривога. Оксана Чепаренко, Антон Авіжас, Харків, 5 канал.
Знову росіяни намагаються посіяти хаос. У Великій Британії тривають масштабні антиурядові протести праворадикалів. У Підбурені знайшли російський слід. Заворушення почалися після загибелі трьох дітей від ножа зловмисника. І в цьому нібито винні мігранти. Люди вийшли на вулицю, не почувши правдивої інформації від поліції. Як країна справляється із протестами, далі розповість Анастасія Кукалко. Без росіян не минулося. В Британії масові протести проти мігрантів. Заворушення ширяться Сполученим Королівством та не без сліду Москви. Протести швидко набрали небезпечних обертів. Останні кілька днів почастішали сутички з поліцією, затримання та пожежі. За офіційною інформацією, протестують учасники ультраправих, неонацистських та праворадикальних груп. Почалося все в місті Саутпорт, де вони цеглою закидали мечеть, напали на поліцейських та підпалили їхні фургон. Заворушення швидко поширились і на інші міста. Сотні демонстрантів збираються під державними установами та в районах, де живуть мігранти. Поліція вже арештувала сотні протестувальників за агресивну поведінку та вандалізм. Ці протести дуже зосереджені на насильстві. Вони немирні, тому важко їх назвати протестами. Це руйнування і вандалізм. Це люди, яким просто потрібен привід сваритись з іншими людьми. Їх звинувачення безпідставні. Я приїхав сюди за студентською візою, сплатив усі збори за медичне страхування, візові збори, все. Я працюю повний робочий день, плачу всі податки. Уряд не дає мені жодних подачок. Я працюю для цієї країни, тому немає підстав звинувачувати нас у чомусь. Кожна людина заслуговує на мирне життя. Ми просто хочемо цього для себе. Це насильство просто огидне. Ніщо його не може виправдати. Всі, хто розлютився, використовують жахливу подію на власну користь. Я вважаю, що люди, які бунтують, це маріонетки людей, що хочуть роздмухати неприємності. Їм продають брехню, а вони вірять всьому в інтернеті. Почалось все після інциденту в тому ж Саутпорті. 29 липня чоловік із ножем вдерся до танцювальної школи. Через напад загинули три маленькі дівчинки. Новину моментально рознесли сумнівні джерела, які часто поширюють прокремлівські наративи. Сайт Channel 3 Now почав ширити фейки про те, що вбився 17-річний нелегальний мігрант, сирієць-мусульманин Алі Аль-Шакатті. Хоча поліція майже одразу заявила, нападник Аксель Радакубана народився в Британії. Він не сирієць і вже точно не мусульманин. Цей сайт – російське видання, яке намагається видати себе за американську інформаційну агенцію. Серед реальних новин вони частенько публікують фейки, якось цей, та заяви російських пропагандистів. Опубліковану інформацію швидко підхопили прихильники теорії змов і радикальні угруповання. Та це була іскра, від якої запалились нищівне багаття протестів. Я рішуче засуджую ультраправих бандитів. Не сумнівайтесь, усі, хто брав участь у цьому насильстві, повною мірою будуть покарані. Поліція проводить арешти. Особи будуть взяті під варту. Їм висунуть звинувачення та вироки. Хоча британська поліція одразу заперечила неправдиву інформацію і розкрила особу нападника, протестувальники на це не надто зважали. Це ганебні сцени кримінального насильства та бандитизму. Такі поведінці не має виправдання. Кидання цегли в поліцейських, пограбування магазинів – це злочинна поведінка. Всі мають розуміти, будуть наслідки. Злочинці заплатять ціну. Вже сотні арештів. Ми чітко дали зрозуміти поліції, що вони можуть застосовувати всі необхідні засоби. Переслідування, арешти, заборону на поїздки. Застосовуватимуть до всіх причетних без винятку. Ми не терпітимемо таке насилля на наших вулицях. Поліція затримала 370 найагресивніших протестувальників. Обіцяють ідентифікувати усіх причетних завдяки відеокамерам. А прем'єр-міністр країни Кір Стармер оголосив про створення спеціального поліцейського підрозділу для боротьби із заворушеннями. Анастасія Кокалко, П'ятий канал. Губернатор Міннесоти Тім Волз, кандидат у віце-президенти США. З своїм заступником визначилася претендентка від демократів Камала Гарріс. Вона написала у мережі X, як губернатор, тренер, вчитель і ветеран, він багато зробив для таких самих родин, як його. Це чудово, що він у нашій команді.
Волс, колишній педагог, нині обіймає посаду губернатора Міннесоти, другий термін, і очолює Демократичну асоціацію губернаторів. Раніше 12 років працював у Конгресі та представляв консервативний сільський округ. Волс – активний прихильник Камали Гарріс на президентських перегонах. І він активно критикує Дональда Трампа. Демократи сподіваються, що за допомогою Волса вдасться переманити виборців-республіканців із сільської місцевості, а також тих, хто дотепер не визначився. Україна отримає транш на 4,2 мільярди євро від Європейського Союзу. Рада Європи схвалила виділення грошей в межах програми Ukraine Facility. Україна виконала всі необхідні реформи для отримання коштів. Це, зокрема, управління державними фінансами, підприємствами, енергетика та розмінування. Програма Ukraine Facility передбачає використання коштів на три основні складові – підтримку державного бюджету, інвестиційний фонд, а також технічну і адміністративну підтримку уряду. Десята річниця виходу українських оборонців із Довжанського оточення. У 2014 році військові та прикордонники 2 дні вели кругову оборону. Російські війська беззупинно обстрілювали захисників. А коли українці з боями пішли на прорив, влаштували засідки і били з усієї зброї, яку мали. Більше у сюжеті Яни Лимаренко. Літо 2014-го українські військові та прикордонники обороняють пункт пропуску Довжанський. Наших армійців росіяни обстрілювали з кількох боків. Спочатку окупанти захопили цей пункт пропуску, однак українські оборонці зуміли вибити ворога. Ці історичні події пізніше назвуть Довжанським оточенням. Отвір, куди увійшла куля. В районі потилиці ми можемо бачити це. Андрій Красноштан показує каску, яка врятувала його від смерті 10 років тому. Куля тоді відрикошетила. Чоловік досі вважає це дивом. Він із колегами-прикордонниками зайняв оборонні позиції на кордоні з Росією у червні 2014-го. Морально ми були готові до всього. От саме за що ми переживали, це щоб не втратити особовий склад, тому що особовий склад – це саме головне. Всередині літа 2014-го українські підрозділи біля Довжанська потрапили у оточення, пригадує Андрій. Захисники були відрізаними від постачання. Росіяни обстрілювали наших оборонців з усіх боків. Їжу доставляли літаками. Був іще один незвичний шлях – цивільна пошта. За допомогою підрозділів Збройних сил України літаками скидали нам консерви, там ці пайки, також багато чого передавали новою поштою. Доступ до нової пошти в селі Новій Боровисі Свердловського району був, ми отримували. Ворожий вогонь безупину тривав 3 тижні, пригадує захисник кордону Руслан Ставицький. Серед побратимів були поранені та загиблі. Шкодує й досі, що тоді відповісти вогнем по Росії не могли. Наказ був один по території Російської Федерації вогонь не вести, тому що не вважали її за ворога на той час. У мене загинули люди, коли вівся вогонь з лінії державного кордону, безпосередньо з пункту пропуску Новошахтинськ. От. На жаль, у відповісти не могли. Під час оборони кордону військові жили в окопах. Обстріли почасти тривали по 5-6 годин. Росіяни зброї не шкодували. Типовим сигналом до того, що зараз або в безпосередній близькості часу відбудеться обстріл, був сигнал в тому, що в пункті пропуску Новошахтинськ Російської Федерації відкривались ворота. Таке собі запрошення, що, мов, хлопці, уходьте до нас, лишитесь живими. От. На той час ніхто з мого підрозділу свої бойові позиції не покинув. Після 22 днів кругової оборони військові отримали наказ прориватися з оточення. Всі підрозділи, які були біля Довжанська, зібралися в колону і вночі 6 серпня 2014 року рушили у надскладне завдання. На шляху траплялися численні ворожі засідки, обстріли посилювалися. Багато загиблих, кругом техніка палає, люди лежать. Хто біжить, от. Підбрали кого могли. От. В районі населеного пункту Нижній Нагольчик отримав поранення. Єдиний вийшов я живий з машини, в якій їхав.
Підібрали десантники 79-ї. Полуобморочному стані, звісно. Вихід з оточення тривав майже добу. І Андрій, і Руслан зазнали численних поранень. А після лікування далі служать у прикордонному загоні «Сталевий кордон». Пункт пропуску Довжанський захопили росіяни. Прикордонники втратили 11 побратимів. Ще 5 досі вважають зниклими безвісти. Їхню пам'ять вшановують щороку в ці дні. Дякують за вірність службі та захист України. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. В Ігелові відключення можуть повернутися вже наступного тижня. Синоптики прогнозують спеку. Підвищення температури до понад 30 градусів може стати причиною нових знеструмлень, попередили в «Укренерго». Але поки ситуація в енергетиці відносно стабільна, хоча і споживання вже зростає, скажімо, у вранішні години. Тим часом міста готуються до зими і потенційних тривалих відключень світла. Скажімо, у Дніпрі перевірили роботу пунктів незламності і закупили потужні генератори для водоканалу. Що ще встигли зробити у місті, перевірила Наталія Москаленко. Тут у нас знаходиться кімната матері і дитини. Кожен бажаючий може прийти сюди, погодувати дитинку, перевдягнути її під гузок. Пані Вікторія показує кімнату матері та дитини. Це одна із зон пункту незламності. Її облаштували ще у грудні 2022-го у міському палаці дітей та юнацтва. Щомісяця його відвідує понад 2000 вихованців. Помалювати, пограти в іграшки. В нас є зона для тваринок, зона з гарячими напоями, є кімната матері та дитини. У пункті незламності можна комфортно перебути тривалі знеструмлення. Тут завжди є світло, інтернет і вода. Розраховане приміщення на 80 місць. Працівники кажуть, прийти сюди можуть не лише вихованці чи їхні батьки, а будь-хто з дніпрян. Дніпроводоканал придбав дизель-генератор потужністю 220 кВ. Він повністю забезпечує потреби нашої станції. Проблеми з водою у місті під час тривалих знеструмлень не буде, запевнили у компанії-постачальниці. Потужний генератор вже встигли випробувати під час липневих відключень. Були зупинки станції, непередбачувані внаслідок блекаутів. Але завдяки тому, що ми встановили та налагодили обладнання, дизель-генератор великої потужності, ми можемо без проблем запускати станцію, навіть в випадку відключення світла і напруги в будь-який момент. Фахівці готують електротранспорт Дніпра. Кажуть, зима може бути складною, тож на 9 тягових підстанціях встановили обладнання, яке дозволяє швидше запускати транспорт після відключення електроенергії. Новою технікою насамперед оснастили підстанцію, яка живить маршрути на вулиці Робочій та проспекті Лесі Українки. Там найбільший пасажиропотік. І під час відключень стає транспортний колапс. На цій підстанції було встановлено шафу власних потреб з акумуляторними блоками. Що мається на увазі? Завдяки акумуляторам, які ми встановили на цій підстанції і оновленій шафі власних потреб, ми зможемо безперебійно бачити стан живлення підстанції і відстежувати її роботу. Працівники кажуть, нове обладнання дозволить швидше запустити транспорт після відсутності енергопостачання, бо раніше вони робили це в ручному режимі. І такий метод значно уповільнював відновлення роботи. Тепер сподіваються, що дніпрянам буде комфортніше користуватися трамваями та тролейбусами. Готуються до зими і в Дніпровському метрополітені. Обслуговуємо систему пневмообдування стрілкового переведення. На випадок, якщо падатиме сніг, ця система допомагає нам з ним боротися. Візуальні та регламентні роботи. За потреби заміна поламаних частин. Для того, щоб вся система працювала. Кажуть, готують теплопункти підприємства до холодної пори року, виконують промивання, випробування під тиском, перевірку пристроїв, вичищення фільтрів, ревізію трубопроводів та регістрів, перевірку опору, ізоляції електрообладнання. Це один із нових, який пройшов модернізацію, реконструкцію, тобто поставили там 3 нових електричних котла, які керуються датчиками зовнішньої температури. Все потрібно проводити, починає оце зараз з середини літа і до середини десь осені ми вже повністю підготовлені до зимового періоду. Найближчим часом у депо застосовуватимуть автономні джерела теплозабезпечення. На підприємстві впевнені, що це поліпшить умови виконання технологічних процесів. А ще підвищиться рівень температури у виробничих цехах для комфортної роботи працівників. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Яблучний Спас за новим календарем. Вперше віряни Православної церкви України та Греко-католицької церкви відзначають велике християнське свято Преображення Господнє 6 серпня. Цього дня парафіяни йдуть до церкви та освячують кошики з фруктами. На святковому богослужінні у Свято-Михайлівському соборі у Києві було велелюдно. З якими думками українці йшли до храму? Репортаж Лідії Середюк. Під супровід церковних дзвонів кияни прямують на богослужіння до Свято-Михайлівського собору. Нічний російський обстріл не зіпсував святкового настрою. Вчора після обстрілу, да, було страшно, але все одно встаєш, йдеш до церкви, тому що, ну, це важливо. За Євангелієм цього дня Ісус Христос показав свою божественну присутність. Він із трьома апостолами піднявся на гору Фавор. Коли Ісус почав молитися, його обличчя засяяло, а одяг став білосніжного кольору. У свято Преображення Господнього, яке в народі називають Яблучним Спасом, віряни несуть до церкви кошики, наповнені цьогорічним урожаєм фруктів, а також колоски пшениці. Так дякують Богу за дари та щедрість природи. Ольга цьогоріч зібрала великий кошик, бо освячене куштуватиме вся родина. Похваліться своїм кошиком, що тут всередині є. Там під низом яблука, грушки, виноград, що там ще, персики, отаке, що влізло. Так що я хочу вас пригостити. Дякую велике. Це для колег п'ятого каналу. Всі сьогодні покуштуємо свяченого. А скажіть, як вам було от цього року святкувати по новому календарю? Дуже раді. Ми все починали спочатку. Різдво починалося і так всі свята. Яблучка посвятив. Дуже люблю рідну Україну, поважаю ці свята і щасливий, що ми перейшли на новий православний календар. Для вас це має велике значення, для так? Для мене це дуже велике значення. Мене в дитинстві не пускали до церкви. Школа забороняла, я з Західної України, з Волині. А на старість років я став щасливий, що я можу свобідно ходити в свою школу, в свою церкву на українській мові, молитися, все розуміти. Вперше свято Преображення Господнього українці відзначають за новоюліанським календарем, як це робили наші предки. Тобто не 19 серпня, а на 13 днів раніше – 6-го. У Свято-Михайлівському храмі велелюдно. Упродовж цього року віряни поступово звикають до свят за новим календарем. Перелаштуватися неважко, якщо розуміти причини цієї зміни, розповідає Лідія. Не є такою аж великою проблемою. Можна до всього призвичаєтися, розуміючи ідею і сенс цього переходу. Якщо для нас важлива наша церква, значить, має бути так, як має. Святкове богослужіння у Михайлівському соборі очолив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Ми хочемо сказати свої завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Усі молитви про найважливіше для України під час війни. За життя і здоров'я українських воїнів, а ще невичерпні сили українського народу боротися проти російського ворога. Про всіх буду молитися. Полонених, безвісти пропавших, про всіх рідних, яких живих і померлих. За мир в Україні, за перемогу нашу перед усім, ну і за здоров'я рідних, за зцілення. Лідія Середюк, Орест Пона, п'ятий канал. З пензлем у руках долають страхи. У Львові художники провели терапевтичний майстер-клас із живопису для військовослужбовців на реабілітації. Малюнки бійців разом із картинами професійних живописців представлять на виставці у Лондоні. Кошти, вторговані за роботи, передадуть на потреби Національного реабілітаційного центру. Як проходять майстер-класи, бачила Анастасія Ярмоловська. У мене малий любить малювати, тому я з ним так. Але інтересно, думаю, теж подивлюсь.
Небо, сонце та літній пейзаж малює разом із сином Іван Голик. Чоловік – військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Взимку торік був тяжко поранений. У бліндаж прилетів танковий снаряд. Боєць втратив обидві ноги. Тепер він проходить реабілітацію. На арт-терапію прийшов уперше. Каже, забути страшні дні буває нелегко, але беручи до рук пензля, одразу переключається на позитивні емоції. Так я вибрав собі небо, землю, дитячий малюнок. Розслабляєшся трохи, забуваєш про той негатив, що був весь. І так все по-своєму дає. Кому воно не лягає до душі, є люди, які наоборот. Військовий Роман Кліза малює природу рідної Волині. Каже, вдома не був давно. Торік опинився за мить від смерті. Через мінно-вибухову травму була пошкоджена ділянка мозку, а 1,5-сантиметровий уламок ворожого боєприпасу застряг у грудях. Ми з побратимом саме доходили до бліндажа. Приїхали на позицію і десь нас вичислили. За іронією, то ми самі були з дронщиком, оператором. Ходити розучився. Зараз чувся заново. Займаюся з фізіотерапевтом. Потроху одужуючи, захисник спробував написати першу картину. Після цього захопився творчим процесом. Я малюю озеро в лісі. Вже хочеться на природу просто. Тягне десь на озера. Я родом з Волині, то в нас багато озер. То я всю пору часу, то я би звідти не вилазив би. Таку арт-терапію для воїнів запровадили художники з різних міст України. Нині в реабілітаційному центрі виставили свої картини у стилі авангарду, щоб перед малюванням бійці могли подивитися на живопис наставників. Художники кажуть, відчувають відповідальність місії. Особливий підхід, тому що це ж не з простими хлопцями, це які вже пройшли війну і поранені, які, скажімо так, пройшли жахливі речі. Ми хочемо їм, так би мовити, допомогти, відволікти їх від того всього. Бо мистецтво воно завжди несе такий позитив. Тобто принести їхнє життя, їхню сучасність їхню зараз, які вони, якісь позитивні емоції. Психологи твердять, метод арт-терапії ефективний, тому що дає можливість долати глибоко сховані тривоги та страхи. Вони не люблять говорити про емоції. Але це відчувається на кінці, наприклад, індивідуально, вони говорять, ви знаєте, мені стало легше. Ви знаєте, я зараз як пір'їнка, як вата. Мені таке відчуття, ніби ось тут був камінь, і він трішки став легше. Проєкт організував благодійний фонд. Невдовзі картини митців разом із роботами військових відправлять на виставку до Лондону. Виручені кошти від продажу малюнків скерують на потреби Національного реабілітаційного центру «Анброкен». Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. Він міг би стати олімпійським чемпіоном, проте завадив власний орган. Вона могла б спокійно народити дитину, проте вийшла змагатися на фехтувальну доріжку. Її золота медаль могла б залишитися єдиним спогадом про Олімпійські ігри, якби не пропозиція вийти заміж. І все це почалося з публічного пристрасного поцілунку президента Франції Еммануеля Макрона. Чим дивували цьогорічні Олімпійські ігри у Парижі? Дивіться далі. Помпезне відкриття у Парижі. Від самого початку Олімпійські ігри 2024 обіцяли стати спекотними. Тональність задає французький президент. Ці фото його обіймів із міністеркою спорту не обговорював хіба ледачий. Одним із найпопулярніших атлетів цієї Олімпіади став француз Антоні Аміраті. Проте успіх здобув не за свою перемогу, а навпаки. І це чи не єдиний випадок, коли невдача не стала розчаруванням.
Його назвали кілером Олімпіади. Йдеться про срібного призера нинішньої першості – 51-річного Юсуфа Дікіча з Туреччини. На змаганні зі стрільби він випромінював впевненість, жодних сумнівів і спецпорядження. Постріл і медаль. Його виступ на Олімпіаді зібрав чимало реакцій у соцмережах. Так, а що він робить після Олімпіади? Не хоче з'їздити у доброоплачуване відрядження до Московії? У нас є для тебе одне діло. За оплату не переживай. Надонатиму на банку, скільки скажеш. Продавець Турції, коли не захотів купляти в нього паль за $300. Вона могла би спокійно вдома чекати на народження своєї дитини. Проте 26-річна єгипетська фехтувальниця Нада Хафес вирішила поборотися за олімпійські медалі на 7-му місяці вагітності. Хоч перемогу так і не здобула, але адреналіну її малюку точно передалося. Везе додому не лише золото Олімпіади, а й золоту обручку. Спортсменці з Китаю Хуан Яціонг, коханий, освідчився відразу після її нагородження. Свідками, як вона сказала, так стали мільйони глядачів спортивного дійства. Відриваються на Олімпіаді і українські спортсмени. Саме так починається ранок олімпійських чемпіонок Ольги Харлан та Олени Кравацької. Цьогоріч у Парижі українська збірна здобула золото у змаганнях з фехтування на шаблі. Ще одне золото Україні виборола спляча красуня Ярослава Магучих. Так спортсменку назвали світові ЗМІ. В перервах між стрибками дівчина відновлювалася у своєму спальному мішку. І робила це просто на стадіоні. Користувачі соцмереж моменту не прогавили. Каріна Шевченко, 5 канал. Ну і нам всім здорового, спокійного сну цієї ночі. Віримо в Україну, в наші Збройні Сили і один в одного. Неодмінно побачимось на 5-му.